дівчата, годі сваритися. Вам не набридло? Не чекала від тебе. Ти ж моя подруга. Була. Сама вина. Міша такий, Міша сякий. Постійно на нього скаржилась. Було б через кого стосунки псувати. Досить! Ця суперечка нікому не потрібна. Як це романтично. Ще скоро? Ще трошки залишилось. Тобі сподобається. Ми вже прийшли? Так. Яке гарне місце. Я в захваті. Я ж казав, що тобі сподобається. І що тобі? Він вже не подобається. То чому мені не можна з ним дружити? Це нечесно щодо мене. Як ти не розумієш? З якого це диво? Я не згодна. Все, я більше з тобою не дружу. Треба щось робити. Вони зовсім втратили голову. Давай я поговорю з Короліною, а ти з Сашою. Такий чудовий вигляд. На це можна дивитися вічно. Ми вже зустрічаємося цілих 2 дні. Ех, як швидко час летить. Я хочу зробити тобі маленький подарунок. Клас! Люблю парфуми! А тепер я запрошу тебе в кафе. Почекай мене тут, я зараз. Міша, ти куди? Навіщо ти так? Не варто за такого сваритися. А тобі яке діло? Я хочу, щоб ви знову дружили. Вона усьому винна. Знала, що він мені подобається. А сама повідомлення йому надсилає. Мені здається, це був не дуже гарний вчинок. Це чому? Вона на нього весь час скаржилась, а я вважаю, що він непоганий. То треба було її підтримати, а ти все зіпсувала. Дивись, це він. Міша. Я це тут неважливо. Щось сталося? А він до Кароліни біжить. Що, вгадала? А ось і ні. Я гаманець загубив. Не знаходили? Начебто ні. Сподіваюсь, грошей там було небагато. Якби він був зі мною, то нічого не втратив. Ну що, ходімо? Приємний запах. Ти куди побіг? Кинув мене одну. Повертайся швидше. Я чекаю. Міша, привіт. Не очікувала тебе цю зустріч. Чому не дзвониш? Може хвилюватись за тебе почув? Я поспішаю. Куди? Я дещо втратив, не можу знайти. Може тобі допомогти? Що саме втратив? Гаманець! Мене допоможуть. Дивно, навіть не підійшов до мене. Як це розуміти? Піду його шукати. Ну що, знайшов? Ми намагалися шукати, але нічого не знайшли. Знайомий запах. Ти не це втратив. А запах справді знайомий. Все зрозуміло. Міст, духи. Тепер вона. Що? А мені запах подобається. Should I
що вони знайшли в ньому?